На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 4 листопада. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна вітає вас. Далі коротко про головне. 758 нових випадків захворювання на ковід зареєстрували сімейні лікарі Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги за місяць. До півсотні рентгенологічних досліджень щодня проводять у Коломийському в фтизіопульмонологічному центрі. Вишиту мапу України презентували в Коломиї. Про це та інше детальніше у випуску. 758 нових випадків захворювання на ковід зареєстрували сімейні лікарі Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги за місяць. За останній тиждень діагноз поставили 345 мешканцям нашої громади. Хворіють і діти. У жовтні коронавірус підхопили 72 дітей. Деталі розповіла керівниця медичного закладу Марія Буртик. Коронавірус, як будь-яке інфекційне захворювання, має свою циклічність. Власне, це медики пояснюють то різкий спад, то навпаки зростання кількості хворих. Зараз у нас чергово. Новий пік пандемії. Тому лікарі вкотре закликають людей вакцинуватися. Незважаючи на ріст захворюваності, ми активно продовжуємо вакцинальну кампанію. І вчора у нас був рекорд. Ми зробили 1169 щеплень за день і навіть перебільшили показник Івано-Франківська, випередивши їх на 80 щеплень. Звичайно, що ми не змагаємось, але це говорить про в першу чергу про те, що люди бажають вакцинуватися, і про навантаження на нашу систему, оскільки окрім вакцинації ми також маємо приймати хворих пацієнтів, їх дуже багато, прийоми лікарів перевантажені, і є ще у нас одна задача – це видача сертифікатів з вакцинації, тобто ковід-сертифікатів. Люди вакцинуються і потребують ковід-сертифікатів, тому здебільшого записуються на прийом до сімейних лікарів. І не без того, що їм доводиться чекати в черзі і контактувати з хворими. І вони таким чином наражають себе на небезпеку, каже Марія Буртик. Цього можна уникнути. Ця ситуація дуже складна. І тому ми звертаємося до наших пацієнтів з тим, щоб при можливості завантажити ковід-сертифікат в додатку «Дія», вони це зробили. Будь ласка, зробіть це. Це повноцінний сертифікат, який не потребує походу в амбулаторію, стояння в черзі, і наражання себе на небезпеку. Цей сертифікат на комп'ютері можна роздрукувати і мати такий самий паперовий варіант. Тільки у разі неможливості отримати такий сертифікат в дії, наші лікарі будуть видавати наші паперові ковідні сертифікати. Також я звертаюся до керівників підприємств, які вимагають, власне, наші сертифікати з мокрою печаткою установи лікаря. Якщо ваші робітники приносять вам сертифікати з дії, це є повноцінні сертифікати. Будь ласка, не відправляйте їх до лікарів. Це перевантажує нашу систему, яка вже просто працює на грані. Окрім ковід-сертифікатів про повну вакцинацію, сімейні лікарі, згідно з постановою уряду, мають видавати інші довідки, каже Марія Буртик. Щоправда, затверджених однакових форм немає, тому ці документи можуть бути довільної форми. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, пацієнти, які перехворіли на ковід і мають підтвердження того, тобто це ПЛР-тест або експрес-тест при наявності ознак ковіду, їх вакцинація може бути відтермінована до 30 днів з моменту початку захворювання. І такі пацієнти можуть отримати у свого сімейного лікаря довідку. Я наголошую на тому, що ніяких затверджених форм консультативних довідок з приводу факту хвороби COVID-19 не існує. Лікар видає довідку в довільній формі. Також звертаюсь до роботодавців. У нас є випадки, коли пацієнти вимагають у нас якусь довідку незрозумілого взірця, тому що від них це вимагає керівництво. Немає таких довідок. Будь ласка, приймайте. Якщо є печатка лікаря, печатка амбулаторії, приймайте таку довідку. Якщо там є дата і номер ПЛР-тесту або експрес-тесту, це можна перевірити. У нас всі тести облікуються. Ми можемо це перевірити, і якщо ви сумніваєтеся в цій довідці. Також лікар може видати довідку про протипоказ до вакцинації. Але я наголошую на тому, що
До вакцинації від COVID-19 існує дуже мало протипоказів. Абсолютний протипоказ вакцинації – це можлива анафілактична реакція на попереднє введення вакцини, зафіксоване в документах, або анафілактична реакція на компоненти вакцини, пояснює Марія Буртик. Тому при бесіді з лікарем ви можете вияснити, можете ви вакцинуватися чи ні. І є низка тимчасових протипоказів, які так само лікар може зазначити, але ні варикозна хвороба вен, ні тромбоз в анамнезі, ні хвороби серця не є протипоказом до вакцинації. Вагітність і годування груддю не є протипоказом до вакцинації. Лікар порадить вам, якою саме вакциною треба в такому випадку провакцинуватися. Також ми вакцинуємо дітей віком від 12 років вакциною Pfizer. Окрім коронавірусу, зараз люди хворіють і сезонними захворюваннями, грипом чи гострими вірусними респіраторними інфекціями. Симптоми можуть бути доволі схожими. Щоб не сплутати їх і правильно лікуватися, Марія Буртик рекомендує звернутися до сімейного лікаря за будь-яких ознак поганого самопочуття. Ми зараз заходимо в сезон гострих респіраторних захворювань. Крім ковіду, існує безліч інших захворювань, викликаних іншими вірусами, зокрема грип. Насправді ці захворювання дуже схожі. І там є висока температура, респіраторні явища. Ковід можна сплутати з грипом, з іншими респіраторними захворюваннями, з ротовірусною інфекцією. І для того, щоб їх розрізнити, необхідно обстеження. Просто треба звернутися до лікаря, лікар призначить певні обстеження. Ідентифікація ковіду – це є позитивний ПЛР-тест або позитивний експрес-тест при наявності ознак ковіду. Також зараз спостерігається значне навантаження на заклади охорони здоров'я і на електронні системи, якими послуговуються медики. Є проблеми із записами пацієнтів на прийоми до сімейних лікарів, видачею електронних рецептів. Тому лікарі просять вибачення у мешканців громади. Кажуть, це не їхня провина. Таке відбувається у всій країні. До півсотні рентгенологічних досліджень щодня проводять у Коломийському фтизіопульмонологічному центрі. У такому режимі фахівці працюють більше як місяць. Усе пов'язане зі зростанням кількості хворих на коронавірусну інфекцію. Та й загалом сезоном застуд та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Збільшення кількості пацієнтів із захворюваннями дихальних шляхів фахівці Коломийського фтизіопульмонологічного центру спостерігають щороку, лишень розпочинаються осінні прохолодні дні. Та цього року ситуація ще більш напружена, розповідає гендиректор медустанови Віталій Гурник. Працює так само, як вся медицина зараз з великим навантаженням. Людей дуже багато звертається за обстеженнями, за консультаціями до лікарів з різними патологіями, з різних питань. Але в більшості зараз це рентгенологічні обстеження, захворювання дихальних шляхів, пневмонії. Понеділок, вівторок, середа, людей було дуже багато. Вже більш як місяць тут щодня проводять до півсотні рентгенологічних досліджень, розповідає завідувачка рентгенкабінету Марія Дяків. Дуже важко, тому що людей дуже багато, всіх не можемо прийняти, стараємось якнайбільше взяти. Пройти обстеження можна за направленням сімейного лікаря, кажуть медики, або після консультації фахівців тизіопульмонологічного центру. У нас можуть пройти рентгенологічні обстеження, пройти лабораторну діагностику. Ми стараємося максимально бути відкритими до пацієнтів, до громадян міста Коломия, які звертаються до нас за допомогою. Також у медзакладі працює денний стаціонар, куди приходять люди, які перебувають на амбулаторному лікуванні, аби отримати медпослуги, зокрема крапельниці, уколи та інші медичні маніпуляції. Звичайно, що зручно. Завжди привітні дівчат, завжди послухають, ніколи не відмовлять. Немає ніяких нарікань. А ще у фтизіопульмонологічному центрі є 3 кисневі концентратори, які за потреби надають хворим додому для підтримки сатурації, продовжує директор медзакладу. Окрім цього, не забувають і про хворих на туберкульоз. І хоч стаціонару медустанова вже немає, на лікування направляють в Івано-Франківськ. На місці в Коломиї працюють лікарі-фтизіатри, зокрема й дитячий. А ще тут проводять низку лабораторних досліджень. 2 місяці тому працівники розпочали роботу безпосередньо у приміщенні фтизіопульмонологічного центру. Нагадаємо, до цього приймали в приміщенні неподалік ратуші, де зараз центр вакцинації. Тому у закладі тривають і ремонтні роботи. І все це в поєднанні з насиченою роботою, розповідає завідувачка лабораторії Людмила Козак. Багато людей звертаються, до нас обстежуються. Клінічних досліджень в межах 40 років.
мікробіологічних досліджень. Так, буває 10, 15, 20 щодня. А ще у закладі приймає стоматолог, можна пройти УЗД-діагностику, зробити лікувальний масаж. Також у кабінеті фізіотерапії надають й інші послуги, розповідає медсестра фізкабінету Інна Кущак. Тубус кварц надаємо при ГРЗ, при гострих респіраторних захворюваннях. Є інгалятор ультразвуковий, є у нас ультразвукова терапія з допомогою ультразвуку, за допомогою мазів, при якихось таких опорно-рухова система більше використовується. Є новий апарат Дарсонваль, також дуже широкий спектр дії. Є електрофорез, також кардіограму, спірограму хворим при потребі. Найближчим часом, сподівається керівник медзакладу, тут запрацює кабінет паліативної допомоги. А також можна буде провакцинуватись від коронавірусу. Ольга Гриджук, Сергій Угрин, події НТК. Вишиту мапу України презентували у Коломиї. Шедевр створили 70 майстринь з усієї країни. Презентували унікальну карту в Музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Які техніки використовували мисткині та які особливості мапи – розповімо далі. Організаторки проєкту – вінничанки Ольга Петлюк та Яна Кравець. Саме вони за короткий час зуміли створити творчу команду сучасних майстринь з вишиття, виготовлення прикрас та аксесуарів. Серед них і наші краянки – Людмила Петрик і Наталія Саєвич. Власне, вони й презентували вишиту мапу України в Коломиї. Ми презентуємо карту, вишиту карту України, яку створювали 70 учасниць цілої України і не тільки. Тому що у нас одна учасниця із Ізраїлю. В неї українське коріння і вона тому брала участь. Ідея виникла просто раптово. Це в нас дві організаторки Ольга Петлюк і Яна Кравець з Вінниці. В них виникла така ідея одного дня і... Коли вони написали нам у чат, ми всі погодилися. У нас вже є декілька чатів по різних марафонах. Ми беремо участь у челенджах. І от ми вирішили створити таку карту вишиту. І зразу всі погодилися. Правда, спочатку було поділено на 50 шматків, мало бути 50 учасниць. Але через те, що дуже багато хотіло брати участь, мусили розширити кордони до 70 шматків. Для створення шедевру майстрині використали 40 різних матеріалів. Це і нитки, і бісер, шкіра та навіть камінь. Застосували понад 40 технік – вишиття безпосередньо, в'язання і плетіння. А ще на білому тлі відобразили патріотичні символи України. Карта у нас рельєфна, тому ми вирішили дотримуватися тих кольорів, які зазвичай зображаються на картах таких шкільних. У нас є дизайнерка проєкту, яка розробила нам еталони для кожного клаптика карти. І там ми орієнтувалися на ці еталони. Цього року Коломия стає останньою точкою в мандрах нашої карти по Україні. Вона вже виставлялася у Львові, приїхала до нас із Дніпра, Чернівці, Миколаїв, Хмельницька область також. І в Вінниці, власне, була її презентація. Мапу презентували на День Конституції у Вінниці. Після цього вишита Україна мандрувала різними містами. Її вже побачили у Львові, Черкасах, Хмельницькому, Чернівцях, Миколаєві, Дніпровській області. Після Коломиї вона мала б поїхати до Києва. Але через карантин, ймовірно, її там побачать аж навесні. Опісля заберуть на зберігання до Острозької академії. Чим ближче до зими, тим більше зростає ймовірність набрати зайві кілограми. Щоб цього уникнути, красуні виснажують себе строгими дієтами та періодичними тренуваннями. Наші журналісти поспілкувалися із коломийською фітнес-тренеркою. Вона розповіла секрети стрункості і поділилася раціоном харчування. Як займатися спортом та харчуватися без шкоди для здоров'я? Далі у сюжеті. Щоб влітку не ховати зайві кілограми за об'ємними футболками, фітнес-тренерка Людмила Кадоб'янська рекомендує вже зараз подумати про правильний раціон харчування та помірні фізичні навантаження. Дівчина 5 років працює фітнес-тренеркою і за цей час неодноразово виступала на змаганнях із бодібілдингу. Людмила каже, проблема більшості відвідувачів залу в тому, що вони хочуть схуднути і виглядати на всі 100 одразу. Не розуміють, що до гарних результатів слід іти поступово. Найбільша така проблема – це є схуднення. До мене, я працюю тільки з жінками, і до мене в основному приходять жінки з проблемою схуднення. Та, зараз пішла така тенденція, що модно не тільки бути худим, а модно бути підтягнутою, красивою, з красивими формами. Однозначно приходять за красивими круглими сідницями, дуже багато є таких відвідувачів.
І комплекси, які я замічала просто в людей, це понижена самооцінка і неприйняття себе. Щоб краще почуватися і бути більш підтягнутим, не потрібно надзусиль, каже тренерка. Достатньо виробити низку простих звичок, які допоможуть підтримувати тіло у формі цілий рік. Зокрема, варто більше ходити пішки. 10 тисяч кроків щодня. Така нехитра кардіонагрузка спалює калорії, запобігає відкладенню жиру на боках, сідницях, животі та стегнах. Важливо впродовж кожного дня пити достатню кількість води. Нормою вважається 1,5-2 літри випитої за день чистої води. Супи, чай, кава, соки в цьому разі не враховують. Ранок добре починати із горнятка теплої води. Перш за все, щоб не набрати зайвого за зиму, я рекомендую додати у своє життя регулярні фізичні навантаження. Найкраще підійдуть заняття у тренажерному залі, оскільки вони є найдієвішими для створення красивого тіла. Плюс до того, рекомендую контролювати свій апетит і не їсти зайвого під час різдвяних свят особливо. Також складаєте 80% свого раціону здорових корисних продуктів. Говорячи не тільки про осінь, а про будь-яку пору року, я можу сказати, що тут актуальна сезонність. Кожного сезону варто вживати фрукти, овочі, які зараз ростуть, які є сезонними. Говорячи конкретно про осінь, це у нас з овочів буряк, гарбуз. Також не варто забувати про квашені продукти, які, незважаючи на велику кількість солі, приносять нам велику користь. Харчування – один із найбільш важливих показників гарного самопочуття. За словами фітнес-тренерки, харчуватися потрібно тричі на день. А між сніданками, обідами та вечерями мають бути перекуси. Не можна забувати й про сон. Завдяки повноцінному відпочинку вночі, в день легше працювати і людина більше стресостійка. Звичайно, є інші чинники, що впливають на здоров'я. Серед них – мікроклімат в сім'ї та на роботі, гормональний фон та чимало інших. Людмила підкреслює, варто полюбити себе зі всіма недоліками і не порівнювати себе з іншими, а вдосконалюватися і ставати кращою версією самого себе. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.